Слава Україні! Розпочалася 150-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує завдавати ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала. На останньому ворог обстріляв село Миколаївка Чернігівської області. На Слобожанському напрямку основні зусилля окупанти зосереджують на недопущенні просування наших військ у бік державного кордону України на півночі та північному сході Харківської області. На Харківському напрямку ворог активних дій не вів. Здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Золочів, Питомник, Борщова, Лісне, Руські та Черкаські Тишки та Моспанове. Також активних дій з боку противника не відзначається на Слов'янському напрямку. Ворог обстріляв райони Грушувахи, Долини, Краснопілля, Дібровного, Мазанівки, Протопопівки, Чепіля, Великої Комишувахи, Норцівки, Богородичного, Вірнопілля та Карнаухівки. На Краматорському напрямку противник здійснював обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії поблизу Верхньокам'янського, Стародубівки, Пискунівки, Сіверська, Білогорівки, Григорівки, Спірного та Виїмки. Штурмові дії у напрямку Верхньокам'янського та Сіверська українські захисники успішно відбили. На Бахмутському напрямку окупанти обстріляли із артилерії райони Яковлівки, Солидара, Бахмута, Покровського, Бахмутського та Новолуганського. Біля останнього також завдали авіаційних ударів. Ворог знову вів штурмові дії в напрямках Покровського та території Вуглегірської ТЕС. І знову зазнав втрат та відійшов. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли в районах населених пунктів Новобахмутівка, Піски, Вугледар, Опитне, Водяне, Причистівка, Мала Токмачка, Новояковлівка, Успенівка, Оріхів, Павлівка, Новопіль, Щербаки, Новоандріївка та Малі Щербаки. Також ворог завдав авіаційних ударів біля Красногорівки та Кам'янки. На Південно-Бузькому напрямку противник продовжує ведення оборони зайнятих раніше позицій. Зосереджує зусилля на стримуванні контрнаступальних дій Сил оборони України. Здійснював обстріли із ствольної і реактивної артилерії та танків по лінії зіткнення. Поза пунктами базування перебувають два ворожих носія крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Українська штурмова і армійська авіація та ракетно-артилерійські підрозділи успішно продовжують завдавати ударів по ворожих опорних пунктах, складах і скупченнях сил окупантів на визначених напрямках. Віримо у Збройні Сили України, разом переможемо!